Посовіщавшись з мером, порадившись з мером, керівництвом компанії, було прийнято рішення, ми готові передати цю земельну ділянку місту, але за умови, що містом буде прийнято рішення щодо ремонту або розвитку цього картодрому на даній ділянці, і буде воно сприяти подальшому розвитку автоспорту. Міський голова одразу відповів, коштів на картодром найближчим часом не буде. Моя думка, як особисто, як одного, хто має один з 55 голосів при плануванні бюджету, що найближчим часом кошти з міського бюджету для розвитку автомобільного спорту навряд чи в нас будуть виділені. Ну, об'єктивно треба казати, не загравати з публікою. Либо фінансуєте, либо знаходите інвестора, тоді віддають. Або фінансуйте, або шукайте інвестора, тоді віддають. Якщо знаходите, тоді ні. Місто відмовилось в особі Олександра Федоровича. Вони готові передати. Вони готові передати. Для того, щоб хтось прийняв це, потрібно, щоб хтось чітко заявив про те, що ми готові інвестувати. Що у нас є Міністерство спорту, яке готове виділяти гроші на це. Тим більше, що таких картодромів усьо 3-4 в нашій країні. Інвестор може не прийти, каже прихильник ідеї збереження картодрому Олександр Дяченко. Ми почали дізнаватись. Виявляється, в Генпрокуратурі півроку вже вилучені ці документи. Триває кримінальне розслідування. Сьогодні начебто ініціювали прес-конференцію, розповіли нам, що все добре. Ми готові повернути, але ви тільки знайдіть, ви тільки зробіть. Що значить готові повернути? Там інфраструктурний об'єкт, який виділений, напевно, з порушеннями. Ми зв'яжемось з Генеральною прокуратурою, щоб отримати коментар у цій справі. Результат повідомимо у наступному сюжеті. На сьогодні міський голова Олександр Сінкевич запропонував підписати меморандум щодо передачі ділянки, де розташований картодром, місту на умовах фірми-орендара. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.